Що посієш, те й пожнеш. Керуючись цим житейським правилом, краснолуцькі футболісти розпочали підготовку до обласної першості задовго до неї. Щоб влітку не волочити ноги по полю, на зимових зборах гірники тренують витривалість. Фізичні навантаження даються їм нелегко. Наслідки майже двомісячної відпустки від футболу. В основному у нас це естафета, ігрові упражнення, ривки, челноки. Ну, благодаря Шахову Ігорю Вікторовичу нам виділили транспорт, це екскаватор, і поле почистять, і ми вже будемо приступати непосредственно к тренувальному процесу з м'ячами. Ігра в футбол, удари поворотом, то есть все как, вернемся в своє русло. Тренувальний процес проходить в доброму гуморі. Це відзначають і новачки Шахтаря. Поки що їх четверо. В команде атмосфера хороша. Бегаем кросы, занимаемся. Самое главное, я думаю, это физическая подготовка в команде. Окрім молодих футболістів, серед поповнення Шахтаря – досвідчений Іван Муштоватий. Позаминулого року цей півзахисник вже грав у складі гірників, а потім пішов на підвищення до команд професійної ліги. І додалось три парня. 95, 92, 93 года, который сейчас в нашей команде на просмотре. И после зимнего первенства сделаем выводы и подведем итоги, возьмем в команду или не возьмем. Поки команда тренувалась на дитячому полі центрального стадіона, сусідній гаровий майданчик розчищувала техніка. В суботу тут відбудеться перший двобій в новому році. На товариську зустріч Шахтар чекає ДП «Антрацит», переможця минулорічної першості. Матч розпочнеться о 12-й годині. Зимова ж першість області, за попередніми даними, стартує 24 січня. Поки що триває набір учасників. Швидше за все, в цьому турнірі команди змагатимуться в єдиній об'єднаній лізі. Матчі проходитимуть на штучному газоні стадіону «Будівельник» в Алчевську. Олександр Ковальчук, Ігор Вершинін. Новини телеканал «Луч».